Добрий день. Сьогодні ми поговоримо на актуальну тему щодо прав пасажирів при перевезенні на залізниці. У момент купівлі квитка на перевезення Укрзалізницею пасажир приймає відкритий договір на перевезення. Це договір оферти, який фактично регулює правила та умови перевезення пасажирів на потягах. На жаль, більшість пасажирів не знають багатьох своїх прав і не користуються ними при перевезенні на Укрзалізниці. Пасажир при наявності квитка на перевезення має право виїхати за годину або раніше від встановленого часу в його квитку, якщо будуть встановлені на цій Укрзалізниці вільні місця. При цьому він має можливість переоформити квиток. Також пасажир має право сідати в будь-який вагон при відправленні потягу. Якщо потяг вже відправлений, він не встигає у свій вагон на своє місце. При цьому він може сісти на будь-яке місце, після чого провідник цього потягу має право провести його до його місця, яке зазначено в його квитку. Пасажир, який придбав квиток у відповідній касі або через мережу інтернет, має право повернути квиток відповідно до каси, в якій він придбавав його, або через інтернет. Пасажир має право на одержання грошових коштів у розмірі до 80% від вартості його квитка. Якщо пасажир повертає вказаний квиток у строк після 24 годин до відправлення потягу, ця вартість зменшується в залежності від того часу, в який він повертає вказаний квиток. До відправлення потягу, якщо ви здаєте квиток за годину, ви одержите лише 20% вартості його квитка. Також ви маєте право на одержання гарячої води та право на одержання відповідних медикаментів, які включені в вартість квитка, в незалежності від того, чи є вони в наявності. Провідник повинен віднайти та надати вам таку можливість.